Слава Ісусу Христу! Христос гряде! Щось так невпевнено гряди, Ісусе. Впевнено, невпевнено. Дуже дякую вам за те, що ви молились за мене так щиро і благословено, за мій дух, мою душу і тіло. І я відчував дуже велику підтримку. І хочу сказати, після таких подій ти завжди розумієш, що церква – це велике благословення для тих, хто її має, хто в ній живе і хто в ній знаходиться. І тому це дійсності правда. Якби не церква, не знаю, що було б, багато чого було б дуже складно, а так все було дуже і дуже благословено. Навіть така річ, як мене ночі привезли в лікарню з приступом сильним, коли камінні застрягли в жовчному, і, знаєте, болі неймовірні. Я 4 години вдома мучився, потім ще там. І паралельно привезли жінку, яка вагітна, і теж страшні в неї болі. Знаєте, звісно, що хто до мене діло буде мати? Всі мене кинули і пішли займатися нею. От я 45 хвилин повзав там по землі. Але що цікаво, що Бог в цей момент прислав брата з нашої церкви, який приїхав, хоча б дивився на мене і був присутній, і мені вже ставало легше. Для цього треба церква, для цього треба благодать Божа, коли отак серед ночі можуть приїхати і побути разом з тобою, порадуватись. І це велика благодать Божа. Дякую вам, в дійсності, це благословіння Боже. Ви знаєте, ми живемо в час, зараз, подій, які відбуваються, і ми не можемо бути осторонь цих подій. Ми не можемо жити і не знати, що відбувається в Криму чи навколо нас, правда? Всі ми цікавимося, всі ми в цих подіях і всі ми серед тих подій. І знаєте, дивлячись на ці всі події, кожен з нас щось думає, кожен з нас щось гадає. Коли я мав можливість зайти в інтернет і подивитись, яка інформація зараз сама цікава для віруючих людей, зайдіть на наш сайт і подивіться, яка інформація сама цікава, якою найбільше цікавляться. Це інформація служителів церков або конфесій, що вони кажуть про Майдан і ці події, які відбуваються. Людей не цікавить якась біблійна сильна проповідь, людей не цікавить якісь істини про Христа. На сьогоднішній день людей масово, церкву цікавить, як треба реагувати на Майдан і те, що відбувається. І знаєте, що інформація сама різна? Сама різностороння. І коли дивишся на цю інформацію, можна задати собі декілька запитань. Кого слухати? За ким іти? Куди бігти? Що робити в тому всьому, що відбувається сьогодні в нашій державі? Ви знаєте, маючи багато часу в лікарні молитись, надто багато часу, і це був прекрасний час для мене. І я молився, я взивав до Бога, і це було особливе молитовне моє життя. І під час цього Бог відкрив сьогоднішню проповідь. Я про неї не думав. Я про неї не мислив, я про це навіть думки не гадав, тому що ця політика, про яку говорили в лікарні, вона мене не так достала, а отак. Розумієте, так? Коли від цього не було куди дітись, і всі про одне і те саме. І так хотілося десь сховатися, щоб поговорити про Бога, про істини. І в тому всьому Бог народив цю проповідь. Хочу сказати, що Біблія, вона має для нас відповідь на всі питання. Вона має для нас поради на всі часи. Вона має для нас слова на кожен період життя. Отож, відкривайте зі мною. Євангелія від Матвія, 24 розділ. І цей період, який зараз відбувається в Україні, вже ним цікавились учні ще колись, коли Христос був живий. І вони вже цікавились, що буде в цей період, в якому ми з вами живемо. Отож, Євангелія від Матвія, 24 розділ, з 3-го вірша ми почнемо наш текст, і ми попробуємо пороздумувати, що робити нам в останні часи. Що робити нам в останні часи? Євангелія від Матвія 24:3. Коли ж він сидів, тобто Ісус, на Оливній горі, підійшли його учні до нього самого і спитали: «Скажи нам, коли станеться це?» Мова йде про зруйнування храму. Ми на це не будемо дивитися, подивимося на інше. «Яка буде ознака приходу твого і кінця віку?» І далі Христос розшифровує їм, що буде чекати людей в період, в якому ми з вами зараз живемо. Він каже, Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос, і видадуть багатьох.
Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки. Глядіть, не лякайтесь, бо статить належить тому. Але це не кінець ще, бо повстане народ на народ і царство на царство. І голод, мор, і землетруси настануть місцями. А все це початок терпінь породільних. На муки тоді віддаватимуть вас, вбиватимуть вас, і вас будуть ненавидіти всі народи за ім'я моє. І багато хто в той час спокусяться, і віддавати один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Повстане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох. Через розріз беззаконства любов багатьох охолоне. А хто витерпить аж до кінця, то й буде спасений. І проповідувана буде ця Євангелія царства по цілому світу, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Отож, декілька речей, які сказав Христос про події, які сьогодні відбуваються. І саме головне, Христос констатував факт того, що деякі події, їх змінити буде нереально. Ми хочемо нашими молитвами міняти події, але деякі події ми змінити не зможемо. Вони само собою стануться. Отож, що буде відбуватися в цей час, в якому ми живемо? На що Христос звертає увагу і що має робити церква в цей період? І так, які події будуть ставатися? Що буде відбуватись і що каже Христос? Зверніть увагу, що Христос починає свою проповідь для цих людей. Він каже, стережіться. Чуєте? Стережіться. Церква, стережися. Чого церква має стерегтися? Щоб вас хто не звів. Яка задача буде стояти перед дияволом в останній період часу? Задача, яка буде стояти перед дияволом в останній період часу, звести церкву з істинної дороги. Звести церкву з істинної правдивої дороги Божої. Що буде робити диявол для того, щоб церква була зведена? Що буде робити диявол для того, щоб церква перестала вірити в живого Бога і вона сконцентрувалась не на тому, на чому потрібно? Христос назвав декілька фактів, якими диявол буде поражати церкву. Перший факт, про який Ісус сказав, чим диявол буде поражати церкву в останній час, це лжепророки. Лжепророки. Я хотів би задати вам одне запитання. Добре подумайте, а потім дайте мені відповідь. Чи може націоналіст, який не прийняв Ісуса Христа, загинувши за національну ідею, попасти в небо? Хто вірить, підніміть руку. Як ми називаємо сотню? Із-за чого? Тому що вони націоналісти? Тому що вони увірували в Ісуса Христа? Тому що вони прийняли як особистого Спасителя? Я не знаю, де ці люди. Я не знаю, де їхні душі. Я не знаю. Але Біблія каже, що на небо можна попасти тільки як? Через Ісуса Христа. Я дорога і правда і життя. І на небо ніхто не приходить, якщо не через кого? Через кого? Через національну ідею, через камакадзе, через самовбивство, через захист когось. Через що людина попадає на небо? Людина попадає на небо тільки через Ісуса Христа. Що буде в останній час? Будуть лжепророки, які будуть зводити людей. І саме головне, в чому буде зводитись, це фундаментальна догма. Догма, яка перетерпіла всі часи, і ніхто її не міг змінити. Догма спасіння. Догма відкуплення, догма преображення, догма життя перед Ісусом Христом. Лжепророки, вони будуть викривляти цю догму і всяким способом будуть говорити людям неправду, для того, щоб навіяти вам неправильні догматичні істини. Отож, перше, що буде зводити віруючих людей, це лжепророки, які будуть викривляти фундаментальну біблійну істину. Друге, що буде робитись для того, щоб звести народ з істинної дороги, це будуть війни.
Я хотів би, щоб чесно зараз підняли руки всі ті, хто більше часу слухає новини, ніж читає Біблію. Будь ласка. Не бій. Я думаю, що всім треба підняти руки. Про що це говорить? Чому відбувається те, що відбувається? Невже ці події, вони дають більшу надію? Невже ці події, вони дають більший запал? Невже ці події, вони дають нам серце, яке дозволяє любити? Любити Росію, любити Путіна, любити Януковича? Невже ці події, вони дозволяють жити по-правильному і робити те, що проповідував Андрій? Лише Євангелія, лише Писання, воно дає життя. Лише Писання, воно дає благодать Божу. Війни, що будуть з ними? Вони будуть. Чуєте, так? Війни, вони будуть. Знаєте, для чого війни будуть? Навести страх на церкву Господню. Війни будуть для того, щоб навести страх на церкву Господню. І знаєте, коли церква буде мати страх від цих воїн? Коли вона буде слухати цю інформацію, коли вона буде сконцентрована на цій інформації, коли вона буде жити цією інформацією, в серце прийде страх, переживання, розчарування. І таким чином диявол буде зводити церкву через те, що будуть війни, які будуть наводити ужас на наше життя. Третє, що буде робити диявол, і слава Богу, що немає це в нашій країні, але воно скоро буде. Повірте, ми від цього нікуди не дінемось, воно скоро буде, це гряде. Третя річ, яка відбудеться, написано, що царство повстане на царство. І що буде? Голод, мор, землетрус. Написано, що це початок чого? Страждань. Чуєте, да? Це лише початок страждань. Це не страждання, які будуть в силі. Це лише початок страждань, коли царство восстане на царство. Коли буде голод, море, землетруси, це лише початок. Для чого церква страждає? Наступний урок, який ми будемо розбирати на наших групах, знаєте який? Сенс страждання. Да, Бог підтасував події навіть в нашій церкві, щоб ми могли під те, що буде відбуватись, навіть розібрати цей урок, який буде. Сенс страждання. Навіщо страждає церква? Єдиний шлях, як зробити людину добрішою, це послати в її життя страждання. Я пережив це цілий тиждень. Знаєте, за що я молився перших 4 дні? Перших 4 дні я усильно молився про наступні речі. Господи, зроби так, щоб ніяких ускладнень не було після операції. Господи, зроби так, щоб там нічого не вилізло. Господи, зроби так, щоб я скоріше вийшов з лікарні. Зроби так, щоб я скоріше був вдома і міг тобі служити. Зроби так, щоб всі обставини були благословені. На 4-й день я втомився за це молитись. І я щось почув, що ніякого відповіді. І знаєте що? Ситуація в мене гіршала. Шов, який в мене є, він почав червоніти. У мене почала підніматися температура до 38. І в цей момент я став на коліна, я сказав, Господи, прости. Щось я не про то молюся. Так багато людей за мене молиться. Чому ситуація усугубляється? Стільки людей стоїть в проломі. Не може бути. Чому відбувається те, що відбувається? Внутрі я почув Божу відповідь. Скільки ти будеш управляти обставинами? Почни молитись про свою віру. Твоє життя залежить від обставин, які відбуваються, чи твоє життя залежить від віри, яка є в тебе. Я попросив Бога пробачення. І я почав молитись, Господи, дай мені віри перенести все те, що ти допустиш в моє життя надалі. Нехай будуть робити ще одну операцію, нехай будуть знов різати, нехай будуть знов втручатись, нехай що хочуть роблять. Дай мені віри перенести все те, що буде в моєму житті. На 2-й день я пішов на перев'язку, він каже, слухай, а тут нічого нема. Тут взагалі нічого нема. Нема нічого червоного, температура впала, все стало на місце, все змінилось. Абсолютно все стало по-другому. Церква. Коли ми чуємо, як народ восстає на народ, знаєте, що хочеться? Розп'ясти Путіна, правда? На Ленінові, який стоїть біля тої, десь там. Зробити зло. Нам не треба управляти обставинами. Нам не потрібно молитись про обставини. Ми не змінимо їх абсолютно.
Біблія каже, що вони настануть. Христос констатував цей факт ще 2000 років тому. І тому це буде все для того, щоб почалось страждання, для того, щоб церква очищалась. Вона почала думати по-другому. Церква почала реагувати по-другому на життя, яке її оточує. Абсолютно по-другому. Життя наше не залежить від обставин. Життя наше залежить від віри, яку ми маємо. Амінь. Життя наше не залежить від обставин, які створюються. Життя наше має залежить від віри, яку ми маємо. І лише вірою можна все перемогти, а не контролювати обставини, яких ми можемо видержати. Наступне, що станеться, і сказано в цьому тексті, написано, що тих, хто вірує Бога, тих, хто любить Бога, їх будуть ненавидіти як праведних. Чуєте, що має статись наступний крок з нами? Нас мають почати ненавидіти. Так цікаво, хто почне ненавидіти тих, хто буде праведний? Подивіться в цей текст. Ці члени церкви, які думають по-іншому, ніж думаємо ми. Чуєте, так? Да? Багато з вас вже мене не сприйняли. І ви думаєте, який клоун. Маєш право думати. Знаєте чому? Люди не будуть приймати один одного. Коли хтось буде говорити те, що ви не так думаєте, люди не просто будуть дивитися зі сторони. Написано, що люди почнуть що робити? Видавати один одного. Чуєте, так? Да? Видавати один одного. В нас є в церкві чудик, який не думає так, як всі остальні. Він заряджає толпу не до цього, до чого треба. Згадайте Єремію, пророка. Що він сказав Божому народу? Вам треба здатись в полон, в Вавилон. Що подумав Єрусалим? Чудик, правда? Ненормальний. Як здатись в Вавилон, в полон? На якій основі? Каже, це єдиний правильний шлях для нас, щоб нас смирити. Що буде відбуватись в церкві? Церква почне видавати один одного. В іншій Євангелії в Марка написано «тато сина», «син тата» будуть видавати один одного, тому що той буде думати по-другому. Церква почне сама себе нищити. Прийде в церкву беззаконня. В церкву прийде беззаконня на політичній основі, на політичному розладі, на політичних думках, на різному погляді, як ми дивимося на те, що відбувається в країні. І почнеться заворуха. І останнє, п'яте, що станеться в цей період, що буде відбуватись, любов багатьох ухолоне. Через що? Через беззаконня, яке прийде в церкву. Любов багатьох ухолоне через беззаконня, яке прийде в церкву. Воно прийде. Це беззаконня прийде в церкву, воно вже приходить. І те, що не можна було 10 років тому, сьогодні з радістю це роблять і дивляться. Ви знаєте, якби 15-20 років тому, 20 це точно, знали, що ваша дитина ходить на танці, знаєте, що було? Вас би виключили з тріском членів церкви. Це було всього-навсього 20 років тому. І тому в церкву прийде беззаконня. І з-за цього беззаконня любов охолоне. Любві не буде. Будуть просто обрядові відносини на рівні стосунків. Але як класно, що цей текст тим не закінчується. Це те, що буде. Ми від цього нікуди не дінемося. Це факт, який проконстатував Ісус. А тепер давайте подивимося, що Ісус закликає робити церкві. Як церкві реагувати на те, що буде відбуватись? Що церкві робити, коли будуть всі ці події? Як діяти церкві всі ці часи? 24:14, будь ласка, подивіться разом зі мною. Я хотів би, якщо ви навіть все, що я до цього часу говорив, не запам'ятаєте, щоб оце ви запам'ятали, щоб на цьому ви сконцентрувались. Що має робити церква в цей період життя, який буде відбуватись? Отож, 24:14. І проповідувана буде Євангелія Царства по цілому світу, як свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Я ще прочитаю вам цей самий текст в паралельному тексті Євангелія від Марка. Він трошки більше описує цю подію. Тут сказано, Марка, 13 розділ з 10 вірша. А перше, Євангелія мусить бути народом усім проповідувана. Коли ж видадуть вас і поведуть, не турбуйтесь заздалегідь, що вам говорити. А що дане нам буде тієї години, то те говоріть.
Бо не ви промовлятимете, але Дух Святий. Отож, що має робити церква в ці всі періоди, які будуть відбуватись? Коли прийдуть лжепророки, коли буде війни, коли будуть землетруси, голодь, мор, коли народ восстане на народ, коли царство восстане на царство, коли в церкві прийде запустіння, коли один одного почнуть видавати. Що треба робити істинній церкві? Проповідувати Євангелію і Ісуса Христа на свідоцтво всім людям. Чуєте? Проповідувати Євангелію і Ісуса Христа на народам усім на свідоцтво. Про це сказав Ісус Христос. Про це Він закликав. Ви знаєте, що робив Христос, коли Він був на землі? Часи були не кращі, ніж сьогодні. Війни в нас ще нема, тоді вже була. Ця війна вже длилася майже 200 років. Народ був в окупації, в страшному виснаженні. 200 років війна, уявляєте, да? Майже 200 років йшла війна. Народ втомився від податків, від грабування, від того, що їх нищили і грабували. Народ в тяжкому стані. І знаєте, що робив Христос в цей період? Проповідував Євангелію спасіння. Ви знаєте, кому Він проповідував? Всім підряд. Всім підряд проповідував Євангелію спасіння. І ті, хто хотіли слухати, Він проповідував їм більше і робив їх своїми учнями. Але Він всім на свідоцтво проповідував Євангелію. Ви знаєте, лежучи в лікарні, я мав можливість бути аж в трьох палатах. В одній палаті я був до операції, в другій палаті я був після операції, в третій палаті я був, коли мене виписували. В першій палаті зо мною лежало два дідушки. 83 роки і 76. 83 роки і 76. Уявляєте, так? От-от вічність. Я не міг їм розказати про Христа. Я пробував це зробити всіх три дні. Єдине, коли їхнє серце зм'якшилось, коли церква прийшла з хліболаманням до мене. І після того я міг їм щось розказати про Ісуса Христа. Цих людей нічого не цікавило. Все, що тих людей цікавило, це політика і що буде. Дідушки, які одною ногою стоять в вічності. Ви знаєте, коли я був в другій палаті операційній, там було теж три дідушки. Вони були трошки менше. 50 з чимось років і 2 за 60. І знаєте, як я не пробував їм розказати про Христа, нічого не вийшло. Потім, коли я впав на коліна і кажу, Господи, я маю їм розказати про Тебе. І це було так нелегко і непросто. Я молився більше двох годин. Двох годин, щоб можна було відкрити рот і сказати їм щось про Бога. Я був в тихому ужасі. Я не думав, що зараз є такі люди на землі, що саме такі люди ще живуть, і вони в такому стані. Люди, які одною ногою вічні, з них всіх язва, і всіх язва в страшному стані, і вони от-от могли померти від кровотечі, одного ледь спасли, в якого тиск був, я не пам'ятаю, 40 на 60, розумієте, да? Температура була 34, в такому стані його привезли в лікарню. І йому не хотілося слухати про Бога взагалі. І знаєте, що я зробив? Сказав, зараз ви помовчите, а я 20 хвилин поговорю. Після того робіть, що хочете. Але я мушу вам 20 хвилин розказати, що вас чекає. Будь ласка, 20 хвилин, умоляю вас, помовчіть. І я 20 хвилин розказую їм про Ісуса Христа. І після того сказав, ви ще хочете щось чути? Ні, нам більше нічого не треба. Хватить. Що має робити церква? Церква має звіщати про Ісуса Христа, незважаючи на те, як вона буде реагувати. Знаєте, звідки ми ведемо силу і звідки ми візьмемо мудрість? У Марка написано цей текст, який ми читали. Не думайте, що вам треба буде казати. Не думайте, про що вам треба буде говорити. Про що нам треба буде думати? Дух Святий скаже, що нам треба буде говорити. Дух Святий нам скаже, що нам треба буде розказати. Дух Святий нас поведе, як треба буде звіщати Євангелію. І знаєте, що мене порадувало? Остання палата. Пам'ятаєте, я давав завдання засвідкувати чиновнику. Є хтось, хто засвідкував? Підніміть руку. Ніхто не засвідкував чиновнику. Я щиро молився перед тим, як це завдання вам дати. І я сам молився про це завдання, щоб засвідчити чиновнику. І от я переходжу в останню палату, і мені Бог дав сюрприз.
не то, що людину, яка хоч зацікавилась Богом, а начальника. Він один із начальників у Гущанському районі. Посадова людина, яка працює на державу. І ми мали прекрасний час, 2 дні спілкування про Ісуса Христа. І в дійсності я ожив. Я поняв, що все ж таки є люди, які хочуть чути про Ісуса Христа, які хочуть чути про Бога, і яким можна нести благу і благословену вістку. Наша задача в цей період, який буде, період війн, період помсти, період різних речей, задача церкви лише в одному – проповідувати Євангелію Ісуса Христа на спасіння, на покаяння, на свідоцтво всім людям, які нас оточують. Оце все, що має робити церква. Чуєте? Це все, що має робити церква в цей період життя. І тут більше нічого не сказано, що церква має робити. Але сама головна задача, яка стоїть перед церквою, це сказано ще в одному із віршів, який сказав Ісус Христос. Давайте подивимось на 13-й вірш, і на цьому ми зробимо нашу кульмінацію закінчення, що має відбутись. Отож, 13-й вірш 24-го розділу. А хто витерпить докіль? Що написано в вашій Біблії? Докіль треба витерпить. До кінця той буде що? Чуєте? Яка задача стоїть сьогодні перед церквою? Зупинити війну в Україні? Слава Богу, якщо її не буде. Не ця задача стоїть перед церквою. Перед церквою стоїть задача в період, який буде наступати, який вже наступив, в період, який ми живемо. Що буде? Витерпіть до кінця, щоб спастись. Хочу вам сказати, що в Біблії є 3 слова, які говорять щодо спасіння. Перше слово, про яке говорить Біблія щодо спасіння, Біблія говорить, що ми маємо спастися. І знаєте, коли людина спасається? Коли вона приймає Христа про те, що проповідував Андрій. Отож, коли ми приймаємо Христа як свого особистого спасителя, знаєте, що буде з людиною? Вона спаслась. Але по цьому тексту Матвія вона вже спасена? Га? По цьому тексту, який сказав Христос, і це слова Христа, це не слова ні апостола Іоанна, ні апостола Петра, це слова самого Ісуса Христа. Є 2 слово, яке є в Біблії, воно говорить про те, що ми маємо спасатися. Якщо ви хочете побачити, де це сказано, воно сказано в посланні до Филимона, до Филип'ян, 2 розділ, 12-й вірш. І там сказано, звершайте своє спасіння. Звершайте своє спасіння. Ви знаєте, як воно виглядає? Воно виглядає, як ми пливемо на кораблі, і от корабель нас, щось стається з кораблем, і він зривається. І ми впали в море. І ми тонемо, потім ми випливаємо, ми бачимо уламок корабля. І ми зловились за уламок корабля. Ми спасені? А? Ми спаслись? Але ми спасені? Ні. Ми тільки що? Спаслись. Чуєте, так? Да? Ми спаслись. Отож, ми спаслись, ми не потонули. Слава Богу, ми живі. Що треба, щоб ми були спасені? Треба почати гребти до берега. І чим далі нас викинуло в море, тим більше нам треба гребти. Тим більше нам треба гребти. Що ми робимо? Ми спасаємось. Чуєте, так? Да? Ми спасаємось, ми звершаємо своє спасіння, ми гребемо, нам треба гребти, дивіться, щоб хтось вас не звів, стережіться, каже Ісус Христос. Ми спасаємось, ми пливемо до берега. Коли ми будемо спасені? Коли ми вийдемо, куди? На берег. Ху, ми що? Спасені. Коли ми будемо спасені? Коли нам відкриється щедро вхід в Царство Боже. І знаєте, що каже Ісус Христос, коли ми спасемось? Коли ми витерпимо, що? До кінця. Ми, церква дорога, ми, діти Божі, люди на землі, які живуть сьогодні в Україні, ми будемо спасені тоді, коли ми витерпимо аж до кінця. Як ми можемо витерпити? Коли наша віра, вона видержить. Коли наша віра, вона пронесе нас по цьому всьому періоду життя. І тоді ми будемо спасені. І знаєте, що має стати в цей період життя? Ми маємо сказати слова, які сказав апостол Павло, коли він вмирав в посланні до Тимофія. Він пише про себе наступні слова. Я змагався добрим змагом, свій біг закінчив, віру зберіг, наостанку мені призначається вінець праведності, якого мені того дня
дасть Господь, суддя праведний, і не тільки мені, чуєте, але усім, хто прихід його полюбив. Останні часи. Що будеш робити ти? Ти можеш бути разом з натовпом, а ти можеш бути церквою, яка проповідує Ісуса Христа, Євангелію спасіння всім людям. Вибір сьогодні перед лицем в тебе і в мене. Кожен з нас зробить свій вибір. І від цього, який ми зробимо вибір, або ми вистоїмо до кінця, і ми будемо спасені, і нас чекає вінець праведності, який отримав апостол Павло, і ми будемо благословені. Або ми підемо за натовпом, і ми будемо жити тим, чим живе натовп, і наше життя може отримати крах. Наша любов може охолодитись, наша віра може розбитись, і ми не встоїмо до кінця. Я так хотів би, щоб всі ті, хто чув ці слова, ви почули це серцем. Це не я говорив, це Євангеліє, яку записав Ісус Христос. Він нагадав сьогодні те, що відбудеться, і що станеться, і що потрібно робити. Отож, давайте вірувати і нести Євангелію всім людям. Амінь. Помолимося. Я дякую тобі, Творець, за те, що ти той Бог, який створив вселенну, який створив все, і ти залишив на сторінках Біблії все, як треба вести себе церкві твоїй. Ти держиш все в руках, і я дякую тобі, що ти від нас нічого не закрив. Я дякую тобі за слова Євангелія, які відкриті для нас, що буде робитись в період, в який ми будемо жити. Я хотів би молити тебе не про те, щоб ти змінив цей період. Я хотів би молити тебе про те, щоб ти дав нам віру пройти через весь період. Господи, пронести нашу віру, донести її ще до багатьох людей, залишитись вірними і ще багатьох привести до спасіння. І через це прославити тебе як Бога, Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.